Нова керівниця в Одеському обласному центрі нефрології та гемодіалізу, що на Ліздорській дорозі. Олена Кузар отримала посаду в результаті конкурсного відбору, розповіла Суспільному директорка обласного департаменту охорони здоров'я Наталія Одарій Захарєва. Детальніше розкаже Ксенія Дружиніна. Рішенням обласної ради від 18 червня 2021 року номер 218 – призначено Кузар Олену Вікторівну на посаду генерального директора комунального комерційного підприємства Одеський обласний центр нефрології та діалізу. Новою керівницею обласного центру нефрології та діалізу стала 49-річна Олена Кузар. Жінка має дві вищі освіти. Вона лікарка-невролог та спеціалістка у сфері організації охорони здоров'я. Згідно із складеним договором, медик працюватиме на посаді керівниці закладу протягом 3 років. Колектив, мабуть, зустрів мене насторожено, мені так кажеться, тому що за 4 роки неповних существування центру я 4-й головний врач здесь, або директор, як зараз називається. Тому, мабуть, ще й з учетом событий весны этого года, когда были некие там недоразумения между персоналом, пациентами и иными, скажем так, людьми, они насторожены, наверное, слабо доверяют, хотят развития, хотят работать и зарабатывать ну, необходимую зарплату. Жінка розповіла, чим займатиметься на посаді генеральної директорки центру. Уже хорошо, что подписан договор с НСЗУ на гемодиализ. Плохо, что мало пациентов. Мы планируем их наращивать, а прежде всего, это первое дело сегодняшних по реформе наших семейных врачей, которые должны делать качественный отбор, назначая препараты, которые покажут, болеют ли люди хронической болезнью почек или нет. Поэтому я планирую обязательно повстречаться со всеми главами первичной медико-санитарной помощи Одессы и области. Списки уже эти созданы. И принять общее решение, как мы увеличим не количество пациентов, а тех людей увидим, которые нуждаются в этой помощи. За словами Олени Кузар, пацієнтів, які отримують послуги у центрі, близько 40. Кожного дня у діалізному залі на процедурах знаходяться по 9 людей. Серед них Наталія Атаманюк. Жінка каже, умови, персонал та керівництво центру їй подобається. Дуже добре, внимання, спасибо дівчатам, тому що я була на поселку Котовському, то тут зовсім інше відношення. Наразі у закладі працює 98 людей. Вони поділилися своїми враженнями щодо зміни керівництва у центрі. Наверно, нужно с оптимизмом смотреть в будущее, несмотря на все сложности, трудности. Я верю новому руководству, желаю йому плодотворної роботи. Такій структурі, такій організації необхідно ефективне руководство для того, щоб досягати нових висот. Для того, чтобы помогать людям. Лаборатория у нас маленькая, но сплоченный коллектив. У нас новое оборудование, соответственно, есть чему научиться, есть с чем поработать. Поэтому проблем сейчас никаких нету. У нас идет новое оборудование, новые реактивы, мы с этим знакомимся. Соответственно, наша работа будет только улучшаться, увеличиваться лаборатория. С руководством я познакомилась лично. Сейчас мы общаемся по поводу реактивов и расходников на новые методики. Очень отзывчивый человек. Я могу сказать, что с ней легко работать. Действительно, мне нравится то, что четко ставятся цели, задания, и легче так работать. Ксения Дружинина, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса. Нагадаємо, минулоріч тодішній голова облдержадміністрації Максим Куций підписав рішення про заміну виконувача обов'язків директора центру Віктора Лубашева на Інну Свіріт. Незадоволені цим пацієнти та персонал у липні вийшли на мітинг. Наступний зібрали 4 березня нинішнього року. Тоді представник департаменту охорони здоров'я Раман Тащан сказав, що конкурс на посаду затримали через карантин. 8 квітня мітингували біля самого центру гемодіалізу, який в той час відвідали представники Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Розповідали, що Інна Свіріт тисне на медиків, аби вони звільнялися. Вона гінеколог. Вона взяла на роботу свою подружку, головну медсестру, акушера. Начмед, молодой человек, который тоже не знает процедуру. И начались проблемы, естественно, персонал тут. Они тоже молодцы, стали на ДБ. Персонал, их пытались поломать рублем. Они начали увольняться. Потом она поменяла техника, которая мешает растворы, которые подаются в аппарат. Начал, ну, вот я первый раз приехал после процедуры. Вечером тело зудит. Ну, зудит-то и зудит.
Вторая процедура. Открываю группу, в группе уже обсуждение идет. Блин, что-то голова болит, тело зудит. Рвоты. Узнаем, оказывается, у нас новый техник раствора мешает. Тут бац, пришло. В июле месяце мы вас не кормим. Ладно, там еще месяц или пару недель нас покормили. Две недели покормили, ровно две недели. Две недели. Опа, стоп, а где деньги? Где деньги, брат? Извините, но деньги где? На этот год финансирования нет на питание. Ну, на 20-й же было. Вот. Тоді Інна Свірід коментувати заяви людей відмовлялася.